Після дводенних баталій біля трибуни Верховна Рада України ухвалила законопроект про відновлення суверенітету на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Депутати проголосували лише за умови виключення з нього пунктів щодо мінських домовленостей. Опозиція погодилася на компроміс, адже документ поданий як терміновий. Коригуватимуть його у другому читанні. Припускають, з'явиться ще один пункт про деокупацію Криму. Президент Петро Порошенко розкритикував хід ухвалення законопроекту, адже все супроводжувалося блокуванням трибуни та димовими шашками. Питання суверенітету, територіальної цілісності, обороноздатності України мають об'єднувати всі політичні сили і прибирати на задній план вузькопартійні інтереси. Врешті-решт, відповідальних депутатів виявилося більше. І вони забезпечили два надзвичайно важливих голосування, які захищають національні інтереси України і життя громадян. Закон про деокупацію, закон про повернення українського суверенітету на Донбас приводить в правове поле у відповідність з реальним станом справ. Київ має право захищатися та розраховувати на постачання летальної зброї зі Сполучених Штатів, заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер. За його словами, Кремль зайшов занадто далеко з військовою присутністю на Донбасі. І цей факт не викликає у Вашингтона сумнівів. Також Волкер привітав ухвалення законопроєктів по Донбасу. Політик підкреслив, сподівається, що Мінські угоди виконають, а не відкинуть. Україна залишатиметься надійним партнером ООН в операціях із підтримання миру, незважаючи на масштабну російську агресію. Про це під час засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй заявив постійний представник України Володимир Єльченко і зазначив, для поліпшення роботи миротворців необхідно забезпечити фінансування, надати потужну підтримку авіації та розвідці. Звільнити в'язнів Кремля. Мітинг на підтримку політв'язнів відбувся у канадському місті Торонто. На акцію прийшли десятки людей, серед них генконсул України та депутат законодавчих зборів. Вони тримали в руках українські, канадські та кримсько-татарські прапори, а також плакати з короткими біографіями українців. Україна увійшла в топ-10 експортерів харчової продукції до Євросоюзу і стала гарантом продовольчої безпеки Європи, зазначила торговий представник України Наталія Микольська. При цьому наголосила, країна не тільки експортер сировини, але й готової продукції, зокрема вершкового масла, соняшникової олії, морозива, кондитерських виробів. Серед європейських країн найбільше українських харчів купують Нідерланди та Іспанія. Аматорські, експериментальні, академічні. У Києві стартував 5-й міжнародний фестиваль театрів «Joyfest-2017». На одній сцені покажуть вистави 15 колективів із різних міст України, а також гості з Польщі та Ізраїлю. Фестиваль триватиме 4 дні. За цей час глядачам продемонструють понад 10 спектаклів, зокрема комедії, мелодрами, хореографічні постановки, вистави-перформанси. Також на гостей чекають безоплатні майстер-класи з акторської майстерності та спілкування з однодумцями. Мета – популяризувати театральне мистецтво, кажуть організатори. Україна у фокусі. Під такою назвою у французькому Страсбурзі стартує тиждень українського кіно. Глядачам покажуть 4 коротких та 5 повнометражних стрічок. Серед них фільм «Чужа молитва» Ахтема Саїдблаєва. Він особисто представить свою роботу. Також «Червоний» Зазе Буадзе. Захід організували постійне представництво України при Раді Європи та Державне агентство з питань кіно спільно з мерією Страсбурга. Показ триватиме до 14 жовтня.